На початку серпня до Слов'янської міліції звернулася жінка, дитина якої стала жертвою підлітків-злочинців. Двоє друзів 12 і 13 років пограбували свого однолітка. Під тиском відібрали гроші. Правоохоронці з'ясували, жертва і грабіжники були знайомі і мешкали в одному селищі – Билбасівка Слов'янського району. Були встановлені двоє несовершеннолітніх, які раніше вже привлекались за корыстные преступления. С их родителями также проводилась в прошлом работа. Они привлекались неоднократно по статье 184 административного кодекса за невыполнение родителей обязанностей по воспитанию детей. Обидва хлопчаки перебувають на обліку у правоохоронців, неодноразово мали приводи до міліції. Втім, виправлятися не думають. Мешкають хлопці у неблагополучних родинах. Батько одного з них перебуває наразі за ґратами. На даний момент проводиться по даному факту дослідна перевірка, результатом якої буде прийнято окончательне рішення. Враховуючи кількість скоєних злочинів і правопорушень неповнолітніми, за рішенням суду їх помістять до приймальника-розподільника для неповнолітніх. А це перший крок до в'язниці. Підліткова поведінка, як правило, віддзеркалює поведінку дорослих. Більшість підлітків і дітей, які перебувають на обліку в міліції, із соціально неблагополучного середовища. Поблажливість закону та байдужість дорослих штовхає дітей на злочини.